Так,
Раз. Так, бутерброд, ти ж зробили наш. Ці! Господи! Коли сісти йому на долоні. Ось так хорошо. А тепер партнер входить, а не так більше, а не так на лівий. Ба! Ось на лівий. Тянем ніжку, тянемо, тянемо. Дмитрій, ніжку, ну точно тянемо. Не хочеш? Ah!
Ruchi,
Each law, each robot, each teaching, each language, each human, each deer. Each.
Sim. Bom. Vai.
Зачин.
контроль себе, контроль свого партнера, контроль цієї ситуації. Стати сильнішим, внутрішнім, духовним, оцю стати кожним, щоб ви на роботі сказали,